закон про спецконфіскацію є дуже важливим. Чому? Тому що ті кошти, які біглий Янукович вкрав в країні і зараз знаходяться на рахунках нашої ж країни, ми не можемо повернути і пустити їх на забезпечення наших Збройних сил. Ну, це є нонсенс, який ми намагаємось майже останній рік привести в правову площину. І саме через те було змінено той старий законопроект. І враховано вже і думки, скажімо так, парламентарів з європейського простору. І в нас є вже позитивний висновок наших європейських і західних партнерів, про що також вчора обговорювалося на комітеті. Я вважаю, що всі, хто розуміють важливість фінансування і посилення обороноздатності нашої країни, будуть сьогодні голосувати, тому що там чітко виписані норми, проти кого, проти яких коштів можуть бути застосовані норми цього законопроекту. Жодний інший бізнесмен або людина, яка спроможна доказати походження своїх статків, не буде підпадати під дію цього законопроекту. Це виключно кошти, які людина не може доказати, де вона їх взяла, яким чином вона заробила. Тобто ми маємо підставу вважати, що це кошти отримані виключно корупційним шляхом. І я вважаю, що сьогодні якраз той день, який призведе до того, що ми проголосуємо за цей законопроект і зможемо пустити кошти, які мертвим грузом лежать на рахунках України, на посилення обороноздатності. Ці кошти, вони цілком спрямовані будуть на спецфонд, і ми будемо бачити, куди вони витрачаються. Якщо будуть будь-які підтвердження того, що кошти не є цільовим використанням, скажімо так, то всі повноваження народного депутата є для контролю, для того, щоб ці матеріали підготувати в якості фактажа і передати відповідні органи, які займаються корупційними справами. Сьогоднішнє голосування покаже відповідальність депутатів, відповідальність за стан справ в країні. Тому що деякі вважають патріотизмом в робочий день парламентаря сісти на літак і улетіти вболівати за наших спортсменів. А насправді чистий патріотизм буде там, де ми сьогодні будемо думати про тих хлопців, які сьогодні на передовій боронять нашу землю. І коли ми зробимо сьогодні спроможнім повернення вкрадених державних коштів на державні рахунки і витрату їх на державу, оце і є справжньою державницькою позицією кожного парламентаря, який віддасть голос за цей законопроект.